Так, я вімкну. Ну Все, що, ми, пішли? да, ми в ефірі. Всім доброго вечора, хто нас дивиться, і хто буде дивитись у запису, вам теж доброго вечора, а можливо ранку, якщо зранку прокинетесь і будете дивитися. Ну що, я повинен сказати сразу, хто не підписався, то підписуйся на наш канал або на сторінку Вадима Хомахи, тому що сьогодні понеділок, і ми з Вадимом Хомахою, вірніше, Вадим Хомаха буде підсумовувати підсумки тижню, а я так тут посиджу. А якщо у вас будуть якісь питання, я йому передам. І от в мене буде така сьогодні невеличка робота передавати, якщо будуть запитання. Тому я зразу передаю слово Вадиму Хамасі і поїхали. Добрий вечір всім. Сказати можна багато про цей тиждень, але він був такий, я б сказав, нервовий такий, туди-сюди. І весь тиждень були такі повідомлення, дуже суперечливі, але вчора я так уважно все передивився, і у мене склалося певне враження і певне ставлення до тих подій, які відбуваються. По-перше, я хотів би, як завжди, спочатку окреслити теми, тому що теми – це головне. Перша тема, безумовно, як завжди, це фронт. І те, що відбувається на лінії фронту, чи є це контрнаступом, який анонсував свого часу президент Зеленський, українські чиновники, і що буде далі. Друга тема – це, безумовно, зустріч координаційної групи воєнної підтримки України в форматі Рамштайн. Вона була дуже показова, і з огляду на те, що третя тема – це можлива адаптація України до НАТО, тому що про вступ говорити не можна. За жодних умов, я скажу чому. Поки так. Що буде, досі невідомо, але подивимося. Майже цього тижня, наступного тижня буде дуже багато подій, які визначать остаточний формат, який буде запропоновано Україні на саміті НАТО в Вільнюсі. Далі, що ще? Реакція, така млява реакція на знищення Росією дамби греблі Каховської ГЕС, і те, що відбулося на окупованих територіях, те, що у нас, скільки людей загинуло, і як це вплине на подальше життя всього, я вважаю, всього півдня України. І не тільки на цей регіон, але й на все Чорне море. Тому що є певні питання, які треба вже зараз ставити і мати хоча б орієнтовну відповідь. Ще одна тема – це висловлювання російського президента Володимира Володимировича Хуйла на Санкт-Петербурзькому так званому міжнародному економічному форумі. І це дуже така цікава річ, тому що там вона чіпляє дуже багато речей. І разом з тим, туди ж, до цього докупи я кладу погрози Путіна і Лукашенка оприлюдненням парафованого документу в Стамбулі, який був підписаний українською делегацією на чолі з так званим депутатом Арахамією і так далі. І чи може це спричинити вибух в українському політикумі? Це важлива дуже тема. Наступна тема – це приїзд наших пальмових друзів, так званих, з Африки, і які не помітили ракетного обстрілу Києва чомусь. І те, як вони себе поводили в Санкт-Петербурзі на зустрічі з ВВХ. Це важлива дуже тема.
Ну, про членство з НАТО я сказав, тому що тут багато пов'язаних речей. Ну і нарешті те, що відбувається з так званою відбудовою України, тому що тут купа пов'язаних тем. Ну, по-перше, це не відмова фактична у Європи, Європейського Центробанку принаймні, від того, щоб кошти від заарештованих активів Росії пішли на відновлення України. Це перше. Друге, це досить показова позиція російського олігарха Абрамовича, який відмовився передавати на відновлення України 2,3 мільярди фунтів стерлінгів від продажу свого клубу Челсі. І ці гроші принаймні зависли може до зими, може і далі. Там туди ж докупи це відмова Вищого суда Відня від екстрадиції українського олігарха Фірташа до Сполучених Штатів. Я кладу туди, тому що там є пов'язані речі з відновленням України, принаймні. Ну і взагалі ставлення тут чи не останній вислів президента Байдена щодо того, чому Україна має пройти всі етапи набуття членства в НАТО, тобто програму для членства ПДЧ. Ну і все, мабуть, все. Тем багато. Я думаю, що спробуємо все ж таки пошвидше, тому що я там розпотякував дуже довго. Я вважаю, що це дурня, не треба цього робити. Треба все ж таки швидше, але певні речі треба висвітлювати. Ну, спочатку, як завжди, про фронт. Я думаю, що всіх це цікавить найбільше. Протягом тижня українські війська начебто звільнили 8 населених пунктів. Про це повідомила вчора увечері і сьогодні зранку підтвердила заступниця міністра оборони Маляр. Я вважаю, що цитувати Маляр – це моветон, але інших повідомлень про кількість звільнених територій майже немає. Її виставили, коли вона знову з'явилася на поверхні після того, як на початку вторгнення її так звані висловлювання, висери, я можу так тільки назвати, спричинили загибель багатьох людей з того, що вона роздмухувала істерію. І зараз її знову підняли на поверхню, ця піна знову спливла, це гівно, і воно коментує направо і наліво щодня по кілька разів ситуацію на фронті. Знову ж, вона сказала про 8 населених пунктів, і я з певних джерел я можу це підтвердити. Дійсно так, це населені пункти в напрямку в Запорізькій області і на околицях Великої Новосілки поблизу адмінкордону між Запорізькою і Донецькою областями. Там відбувається, те, що відбувається на цій ділянці фронту, президент Зеленський і українські чиновники називають контрнаступом. Хоча минулого разу я підкреслив і наголосив на тому, що це може бути контрнаступом, а може і не бути, тому що це лише певна, невелика частка літньої кампанії, яка розпочалася на початку червня. Чим вона закінчиться, ми поки не знаємо, але російське командування вважає так само, як і я, тому що воно на певні просування українських військ, воно не висунуло на передові позиції великої кількості на протидію. Єдине, що трохи було перекинуто військ з Херсонщини, з лівого берегу, після того, як було підірвано греблю Каховської ГЕС.
І це доводить, чергове доводить те, що підрив ГЕС був частиною оборонного плану цієї літньої кампанії з російської сторони. І це було прораховано, і цей вибух там спричинив загибель певної кількості російських військовослужбовців, але він був незначним, і їм знову вдалося перекинути війська з лівого берегу Херсонщини на гарячі ділянки фронту. І те, що ми зараз спостерігаємо на Запоріжжі, принаймні в районах Васильівки, Орехов і в напрямку на Токмак, це, я вважаю, таке промацування лінії фронту, тому що українські війська ще не дійшли до основної лінії оборони. Тобто вони пройшли передовий заслон, якийсь там загородження, і на одному участку майже підійшли до основної лінії оборони. Але вони до неї ще не підійшли, тому що основна лінія оборони, вона багатошарова, і будували її принаймні півроку, і там багато, дуже, судячи з сьогоднішнього оприлюдненого відео, вони будувалися дуже так прискіпливо, вони все пораховували, тому що реально лінія оборони збудована з огляду на передові технології фортифікаційних споруд. Це реально так. Сьогодні, якщо ви подивитесь відео не штурму, а захоплення там полонених на одній з ділянок фронту, ви побачите, як там все зроблено. Тобто там зроблені нормальні окопи, нормальні капоніри для техніки. Тобто там все. І українські війська ще не підійшли до головної лінії оборони на Запоріжжі. Це точно. Тобто говорити про якісь там успіхи, я вважаю, не те, що зарано, а взагалі ще нема про що говорити. Звільнили 8 населених пунктів. Трохи просунулися у напрямку Волновахи по автошляху Велика Новосілка-Волноваха. Трохи. З обох боків мокрі яли річні. Але ж нічого такого суттєвого не відбувається насправді. Тобто я хочу ще раз підкреслити, що без серйозної підтримки авіації наші хлопці вимушені просуватися дуже повільно, тому що ми не можемо подавити ані вертольотів, ані російську авіацію. Тобто, якщо ми висуваємо до передової якісь засоби ППО, то ми отримуємо плюху у вигляді ланцету, який, наприклад, знищив одну з пускових установок IRIS-T. Це пускова установка, це не машина там командна і не радіолокаційна станція, але ж теж це суттєва втрата, я вважаю. Так, її можна замінити, але без прикриття з повітрям нічого не буде. І російська авіація реально, те, що я з повідомлень з лінії фронту, я щодня отримую кілька десятків, я можу сказати, що російська авіація активізувалася, дуже так, сильно активізувалася. І вона завдає ударів не тільки по лінії фронту, по передових колонах українських військ, але і у ближньому нашому тилу. Тобто, ракети керовані, не керовані, вони і керовані авіабомби, вони можуть там летіти на 50-60 кілометрів. І це для нас дуже неприємно, тому що якщо там висувається до лінії фронту, наприклад, якийсь підрозділ з боєприпасами, то отримати плюху у вигляді керованої бомби, це дуже неприємно, повірте мені. Тобто ситуація от така. І говорити про те, що ми незабаром будемо мати якесь там Курську дугу або там ще щось, я вважаю дурним. Тепер про інші ділянки фронту. Це те, що треба теж
обов'язково на це дивитися. Упродовж тижня російським військам і чеченцям вдалося трохи просунутися у Мар'їнці. Небагато, але вони просунулися. Ну, безперервні атаки, ну, мінімум 10 атак на день, а бували атаки, що і 20, і 25 атак на день. Ну, тобто, як там хлопці тримаються, я не розумію. Але вчора чи позавчора, орки висунули туди танк і підірвали його прямо на наших позиціях. Ну, щоб ви розуміли, там реально ад. Там, я не знаю, як там хлопці тримаються, але вони тримають. Вони тримають цю ділянку фронту і принаймні вже десь рік, майже рік, вони утримують безперервні атаки у Мар'їнці, безперервні. Міста вже не існує, там того міста немає взагалі. Там 10 тисяч людей жило, там мешкало до війни. Але, ну, ви розумієте, що там за кожен дім, за кожен там сантиметр буквально йдуть бої. Такі жорстокі, що я думаю, що і в Бахмуті були не такі навіть бої. Ну, тобто, це є речі, які висвітлювали кореспонденти наші, там, да, журналісти, там, хтось там ще. А є ділянки фронту, де насправді відбувається, ну, теж таке саме пекло, як і в тому ж Бахмуті, наприклад, але вони не під увагою громадськості, і суспільство не знає майже про те, що там відбувається. Ну, якісь там повідомлення з зведень Генштабу. Але насправді я вважаю, що те, що, ну, Мар'їнка це місто-герой. І я вважаю, що це, як і Бахмут, вони мають стати містами-героями. Тому що там реально те, що відбувалося. Ну, в Мар'їнці наші хлопці зупинили можливий прорив в наші тили і відсікання усього угрупування військ операції Об'єднаних Сил, тобто всього Донбасу. І це героїзм, реальний героїзм. Трохи стихло поблизу Авдіївки, але ж завдаю авіація російська працює, ну, дуже потужно, і щодня, ну, я не знаю, там 3, 4, 5 бомбардувань міста і того, що там залишилося в околицях. Але цього тижня вони майже не просунулися в цьому напрямку. Далі. Ситуація навколо Бахмута. Вдалося нашим військам зупинити просування в напрямку до Костянтинівки. Там зустрічні бої, а трохи східніше, це вже в районі Кліщівки, там йдуть такі, ну, дуже жорсткі бойові зіткнення за висоти, які на півдні від Бахмута. Тому що якщо той, хто їх контролює, той фактично може здійснити удар в одному чи в іншому напрямку. Тобто там стан біфуркації. І така ж сама ситуація, до речі, і в північній частині цієї ділянки фронту біля Бахмуту. Там поблизу Брюховського водосховища, там, ну, ставка, я б сказав. Там теж тривають бої, наші хлопці позаминулого тижня трохи просунулися, але наступ, ну, зупинився. Ну, тому і погода була така, і вже і ґрунт розкис, і все таке інше. Але, от щоб ви розуміли, що от всі ці події, там те, що відбувається на Запоріжжі, наприклад, да, вони жодним чином не зупинили атаки у напрямку Слов'янська, уздовж траси Москва-Ростов, ну це Харків-Довжанський, як у нас називають її. Там йдуть атаки щодня. Така ж сама ситуація на північ від автошляху Лисичанськ-Бахмут, у Спірному і особливо в промисловій зоні Білогорівки на Сіверському Донці. Щодня купа боїв, купа. І бої не прості бої, так
прийшли, пішли. Ні, реально жорсткі бої. Тобто, щоб ви розуміли, ситуація на лінії фронту, вона така, вона динамічна. І якщо десь наші війська тиснуть, то на іншій ділянці відбувається зовсім інше. Така ж сама ситуація, наприклад, у напрямку Куп'янська, де з двох сторін, з півночі і зі Сватового, намагалися прорватися до Куп'янська, намагалися прорватися ударні підрозділи російські. Їм не вдалося це зробити, але щоб там не тихо. Тобто вся лінія фронту, фактично, вся лінія фронту зараз палає. Ось що б там не розповідали, там, якщо ви там читаєте зведення Генерального штабу або там повідомлення воєнних журналістів, там, кореспондентів, і зазвичай, безумовно, ці гівномарафони, цей єдині новини, яких там розповідають, що тільки про перемоги. Насправді ситуація на лінії фронту, вона дуже жорстка. І я ще раз хочу наголосити, що авіація російська, значно активізувалася. Значно. Якщо я говорю значно, то зазначно. І у нас немає можливості за браком винищувачів класу хоча б там 4-го покоління, хоча б там, наприклад, там Гріпен там або FA-18 Super Hornet, і я не говорю вже про F-16, то без них нам дуже скрутно. Тим більше, що ми частку техніки ми втратили під час ракетних ударів російських ракет по наших литовищах у Кропивницькому і в Миргороді. Тобто ситуація насправді вона така, вона жорстка. І розповіді про очікування, які щодня підігріває президент Зеленський, про те, що у нас зараз контрнаступ, і він вже це оголосив, що у нас вже йде контрнаступ. Я ще раз хочу підкреслити для всіх, що всі розуміли, що це частка, лише невелика частка воєнної літньої кампанії, яка тільки розпочалася. Тільки розпочалася, ще нічого не відомо. На нашу користь зараз працює те, що у нас коротші шляхи постачання техніки і боєприпасів до лінії фронту. Якщо ви подивитесь на мапу, то ви подивитесь, що для того, щоб Росії перекинути на певну ділянку фронту війська, техніку і боєприпаси, їм потрібно там плече, воно велике. І наші хлопці з хаймарсами, вони їх там мацають там нормально, тому що останні удари по штабах і по великих складах боєприпасів, вони були, я вважаю, досить успішними. І це для Росії вже чутно. Це не просто так втратити там, склад, 1 боєприпасів, 2-3. Це реально були нормальні удари, і наша розвідка працює непогано. От повірте мені. Але головна битва ще не розпочалася. І навіть вона навіть немає її контурів. Тому що я все ж таки вважаю, що головний удар буде завдано не там. Хоча, якщо, як у нас там говорять, проїбуть оцю Запоріжжя, то вона може розпочатися і там. Тому що резерви, наш Генеральний штаб тримає резерви в гарячому стані, і їх може бути перекинуто у будь-який момент на будь-яку ділянку фронту. Тобто ми очікуємо на те, щоб росіяни повірили, що якась ділянка фронту буде головним напрямком головного удару. І тоді удар буде завдано в іншому напрямку. Я вважаю, що це буде так. Де це буде завдано? Я маю певні
ну, так скажемо, прогнози, але я їх озвучувати не буду. Я не Цвітан, я не Жданов, я не вся та інша там кодва, яка там розповідає про те, там П'янковський, да, там якісь там ще. Вони там розповідають, де буде завдано головний удар, як просувається оцей там Швець, там особливо там полюбляє розповідати про фронт. Ось там буде завдано удар, там буде, да, тут завод, там фабрика, да, там дежавю. Пам'ятаєте фільм там знаменитий про Одесу, да, як кілер приїхав до Одеси, американський, ось там буде завод, там піонер розповідає, тут фабрика, там те да все. От так само вони оці рупори пропаганди і нам розповідають про наступ. Ціна наступу дуже велика. Я нічого не хочу говорити, але вона для нас велика. І це, на жаль, тому що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо мотивованих людей, зокрема. І те, що наразі відбувається в тилу, вручення повісток, наступна хвиля, це наслідки того, що відбувається на фронті. Тому розповідати я більше не буду нічого, тому що для мене це дуже тяжка тема, не можу. Але щоб ви розуміли оту таку ситуацію, яка там склалася. Тепер про російські ракетні удари і удари дронами. От подивіться, що відбувається. Минулого тижня ми побачили кілька таких цікавих закидів. Да? Тобто було завдано удару по Кривому Рогу, було завдано удару по Одесі і по Києву. І зверніть увагу, що в Кривому Розі ракети все ж таки прилетіли, тобто не було прикриття, а в Києві те, що збили, ну це дуже добре, але Київ – це не вся Україна. І засоби ППО, те, що нам там говорять, що нам потрібні засоби ППО, та ми без вас знаємо, що нам потрібні засоби ППО для того, щоб хоча б прикрити хоча б мережою, такою сіткою, хоча б прикрити, ну хоча б якісь там літовища, да, там, я не знаю, там якісь виробництва, от таке прикрите. Я не говорю про Київ, да, про великі міста, там Київ, Львів, Полтава, наприклад, Харків. До Харкова минулого тижня трохи прилетало, але небагато. Але ж там поруч С-300 за кордоном, і вони так балістика. І нічого з цим не зробиш. Якщо там не буде патріотами прикрито цю ділянку кордону, то Харків буде крок за кроком, його будуть знищувати з території Росії. Ну ось так. І тому про ППО, те, що говорили, так переходячи так поступово до Рамштайну, те, що відбулося засідання координаційної групи, там сказали про ППО, там дійсно було дуже багато розмов про ППО, те, що Німеччина надає в аваральному режимі, надає Україні кількасот ракет для Петріот, це свідчить про те, що вони все ж таки наші ЗРК, вони їх витрачають дуже багато. Ну, кількасот ракет для Петріот. Розумієте? Причому міністр оборони Німеччини Пісторіус, він підкреслив, що це термінова допомога. Тобто їх потрібно от зараз, тобто їх вже у нас вже немає. І те, що збили коли до нас приїжджали наші там спальці, друзі так звані, африканські, вони не помітили кінжалів тільки тому, що там працювали Петріот, ЗРК Петріот. І їх не вистачає. Не вистачає Петріот, не вистачає сам Тімамба, комплексів франко-італійських, які близькі за параметрами до Петріот, близькі за параметрами, але у них трохи інша система радіолокаційна і
ну, трохи інші ракети, я би так сказав. Там кілька типів ракет, які застосовуються, але система непогана. Але скільки нам таких систем потрібно? Ну, там хтось сказав, там з наших очільників, що нам потрібно 15 десь великих систем далекобійних, десь порядка 70 систем середнього радіусу і десь до 1000 систем, які їх прикривають. Тому що кожна система середнього та великого радіусу має бути прикрита шарами протиповітряної оборони. Інакше ракети прилетять до найдорожчих компонентів цієї системи. Ну, тобто до радарів і так далі. І ще одна дуже показова річ минулого тижня. Україні нададуть пасивні радари. І їх буде багато. Пасивний радар чим хороший? Тим, що він забезпечує, він не світить. І його, от, наприклад, коли літак дальнього радіолокаційного АВАКС російський взлітає, дальнього радіолокаційного стеження, А-50 там і А-50М, вони, коли взлітають, вони бачать наші радари, де вони стоять. А от ці радарні установки, вони забезпечують пасивним. Тобто там немає обміну сигналом. І це дуже класно. Але скільки нам їх потрібно, ніхто поки не знає, і навіть оцінку вже зробили, але стільки нам не дадуть зараз. Просто їх, може їх просто такої кількості, може, немає. Тому що ніхто не розраховував на таку війну. Взагалі. Подивіться, що відбувається, скільки десятків мільйонів снарядів було вже витрачено. Скільки тисяч ракет, не сотень, тисяч ракет. Тобто йдеться про тисячі ударних дронів, про те, що задіяно на війні в бойових діях, задіяно понад 500 000 людей, 500 000 військовослужбовців. А може і більше, ніхто точно не може сказати зараз, тому що є назви бригад, там є назви підрозділів, є певні там оцінки, але ми не знаємо, скільки реально людей. Я думаю, що понад 500 000 військовослужбовців з обох боків зараз беруть участь в бойових діях. І не менш, ніж 250-300 тисяч у резерві. Не менше. Тобто це рівень найжорсткіших боїв, наприклад, там під Сталінградом, наприклад, там під час Другої світової війни. Тобто йдеться про абсолютно величезні маси людей, техніки, які потребують дуже складної логістики. Уявіть собі, щоб заправити, наприклад, 1000 танків. Скільки потрібно пального, наприклад. А для танків ще потрібно боєкомплект. І не один тримати. І плюс ще тримати проміжні якісь бази. Тобто це, реально, якщо ви в змозі це уявити, то це планування 99-го левелу. 99-го левелу планування, реально. І в цій війні переможе не той, хто витримає, а той, хто правильніше спланує ресурси. Тому що війна якщо порівнювати з, наприклад, квітнем минулого року, то вона перетворилася з маневреної такої, я б сказав, такої динамічної війни, вона перетворилася на війну ресурсів. І в цій війні ресурсів Росія має ресурсів, просто ресурсів людських, снаряди, ракети набагато більше, ніж Україна. Так, за Україною стоять люди, інші наші партнери, але постачання звідти йде не тими темпами, які би ми хотіли, і не тими темпами, які би забезпечили безумовну перемогу в цій війні. А тому Путін щоразу, коли він з'являється, там, я не знаю, який там це Путін, я згоден з Будановим, що Путіних кілька, і вони там в різних містах, тому що те, що я
звертаю на що увагу. Це не конспірологія. То насправді, ну, якщо ви якщо ви пам'ятаєте той стол, за яким там сиділи за 30 метрів, і людина, до якої допуск був там за 2 тижні, ну, щоб люди на карантині сиділи. А тут, щоб хтось, що той Путін, який там тисне руки цим мавпам, да, ну, це нереально. Ну, так, от подивіться, з огляду на це, я вважаю, що реальний Путін – це його прес-секретар колективного Путіна Пєсков. І те, що говорить Пєсков, до цього треба додивлятися, тому що фактично він завдає таку тональність, напрями політики. І Пєсков щоразу говорить, що спеціальна військова операція відбувається в нормальному режимі, і ніхто навіть не планує змінювати її цілі, тому що це не треба робити. І тому ось така от ситуація, що з цим робити, я не знаю. Ну, тобто, у них реально більше ресурсів. І якщо ми дамо слабину, десь послаблення, то ми реально програємо. Розумієте? Ну, я не хочу цього. Я вважаю, що наше військове командування це бере до уваги. Воно розуміє цю проблему дуже, дуже добре. Що ще? Ну, я так думав, що треба розповісти про спробу колективного Путіна все ж таки зменшити постачання озброєнь, боєприпасів і взагалі допомоги Україні. Тому що ці всі так звані мирні ініціативи – це спроба відволікти увагу від того, що відбувається на фронті. З Заходу насамперед, і навіть не самого Заходу, не лідерів Заходу, ні. Тих людей, яких щодня обробляють засоби масової дебілізації своєю діареєю. Якщо буде все спокійно, і отут мир ось буде, ну тоді може і не треба. Ну, демократичні лідери, вони залежать від своїх виборців. І якщо от з цього боку подивитися на проблему, то ви побачите, що у них, ну, вони дуже залежні від суспільної думки. Вони дуже залежні. І якщо суспільна думка буде сформована, що в Україні відбувається все, ну, таке замирення вже, так, спокійно вже все, то навіщо постачати додаткові засоби, навіщо таку допомогу надавати? Масштабну допомогу. Але певні люди на Заході все ж таки розуміють. І навіть та людина, на яку я вважав, що не дуже адекватною, це прем'єр-міністр Нідерландів Рютте, який, до речі, був одним з головних противників вступу України до ЄС і підписання угоди про асоціацію. Так ось, Рютте наразі чи не є чи такий не найжорсткіший з лідерів Європи, хто надає нам допомогу. І він просуває цю допомогу, він її ногами просуває, реально так. І навіть закиди з боку Шольца про те, що так, і ми цього не дамо, і там ракети Торус, наприклад, оці крилаті на 500 кілометрів, ми не дамо поки, тому що нам самим не вистачає, хоча більшість таких яструбів в Бундестазі говорять, що треба все давати, щоб якнайшвидше це було. Ви розумієте, ситуація, чим більше, чим довше буде тривати війна, тим більше втрат понесе Європа. Тому що поки Європа все ж таки падає. Я дивлюсь на економіку, на прогнози Європейського Центробанку, це дуже така показова тема. І якщо на це дивитися, то ви побачите, що вони оцінюють перспективи розвитку економіки не дуже. Тобто, хоча завдяки військовій промисловості, яка могла би зараз
давати, ну просто там нарощуватися на 20-30% на рік, реально вони можуть це зробити. І це доводить Рейнметал концерн. То це такий двигун економіки Європи міг би бути. І, до речі, це саме військова промисловість доводить в Польщі, наприклад. Вона доводить, що Польща завдяки оцим виготовленню військової техніки, вона дуже класно піднімається. І зараз переведення на економіки, ну, знову ж не економіки, а частки економіки на постачання того, що реально необхідно Україні для перемоги, це було би дуже круто. Але, ну, ось агенти, консерви Путіна працюють всюди. По Європі це 100%. І вони це гальмують. Причому вони гальмують їх в різних місцях і у різний спосіб. Але це все ж таки відбувається. Гальмування відбувається. Про що я хотів би сказати? Минулого тижня знову не було ухвалено 11 пакет санкцій. Знову. Скільки вже пройшло з початку квітня? Вже друга половина червня. Це скільки вже? 2,5, ну майже 3 місяці вже пройшло. Минуло, да? Майже 3 місяці. 3 місяці про те, що вже було реально на початку квітня погоджено. Ну, основні параметри цього пакету санкцій. І головне в цьому пакеті – це не санкції, це санкції на санкції. Тобто протидія ухиленню Росії від санкцій з допомоги своїх партнерів. Яких? Грузії, Туреччини, Казахстану, тих, хто допомагає. І хто гальмує більш за всіх? То Угорщина і Греція. Всі Греція – це транспортування нафти, чому я просто говорю приклади. А Угорщина, там уряд взагалі був поставлений кримінальним авторитетом, створений кримінальним авторитетом Могилевичем російським. Ось така ситуація. І що з цим робити? Я думаю, що певне коло керівників це розуміє, європейських. Частина політикумів в Сполучених Штатах теж розуміють. Не всі, але частка це розуміє. І вони все ж таки просувають певні речі, які нам потрібні. Нам наразі розповідають про те, що риторика, от, наприклад, там Трампа, Десантіса і всіх інших республіканців, вона спрямована на те, щоб загальмувати допомогу для того, щоб замирити Україну. Насправді це не так. Я дуже уважно подивився на останні пропозиції. Всі пропозиції щодо воєнної допомоги Україні, вони двопартійні. Всі. Немає однопартійних ініціатив. Друге, республіканці щоразу наголошують, що треба контролювати витрати і відділяти внутрішні потреби Сполучених Штатів від реальної допомоги. Тобто вони хочуть бачити, скільки реально коштів і скільки реально засобів йде на Україну, для України, скільки Україна отримує, чи може отримати, чи планує отримати. Не те, що говорять там загалом, да, в закон про якийсь там закон дописали там певні там речі, і цей закон перетворився з одного в прикінцевих положеннях закону написано зовсім третє, навіть не друге, яке жодним чином не стосується до закону. Так само і в Сполучених Штатах. Вони взяли на озброєння цей прийом, і я вважаю, що я думаю, що вони це зробили з огляду на Україну. Навчи поганому. Тому що це розпочалося за
часів Ющенка ще. І ця метода. Коли прийшов до влади кабінет Володимира Федоровича Януковича в 2005 році. Хтось не пам'ятає, але оця метода підміни закону і вписування в закон якихось певних речей, які до нього не мають жодного значення. І це щоразу жодного в Україні немає закону, який чітко би стосувався конкретних речей. Вони є, але вони такі незначні з огляду на грошові потоки. Так само і в Сполучених Штатах. Так, про це, да? Про що? Про наших друзів з Африки я сказав, що вони маріонетки, я це вважаю. Але історія з літаком, який посадили в Варшаві, це взагалі було, це був треш. Якщо хтось не знає, Польща прийняла 2 літаки. Один літак з лідерами так званими африканських держав, на чолі з президентом Південно-Африканської Республіки Карбафосою. А другий літак, в якому летіли 100 з гаком так званих охоронців з 12 контейнерами зброї незадекларованої, вони посадили в Варшаві. Той сів у Жешові, у Ряшові, а той літак з цими охоронцями посадили в Варшаві. І їх не випустили зі зброєю. А тепер уявіть, що якщо от ця кодла з'явилася б на території України зі зброєю, і чи не могло це бути спецоперацією, наприклад, для знищення українського військового керівництва? Наприклад. І те, що зробили поляки, вони зробили круто, я вважаю. Вони це під корень зробили і все. І все. На цьому все закінчилося. І саме тому такий Рамафоса був, і Рамафоса насамперед, він був такий, розчавлений перед Зеленським, йому нема було чого сказати. Тому я вважаю цілком можливим те, що його головним завданням було привести до України оцю роту зі зброєю так званих охоронців і влаштувати якусь там херню в Києві. Чому б ні? Як інакше? Тому що, хто буде стріляти в іноземних лідерів, так? А там це ціла купа охоронців, типу охоронців. Вони з автоматами, там, все як, може там гранатомети були, ніхто не знає. Але їх не випустили, і це дуже добре. Тобто, це просто такі шматки мозаїки. Ви маєте просто на це дивитися і в себе відчувати, як оце будується, колективний Путін будує цю мозаїку. Це дуже цікава така робота, я вважаю. Так, наступна тема – це шантаж Путіна Зеленського конкретно і взагалі всієї нашої верхівки тим, що він оприлюднить парафований українською делегацією спільний документ, який було підписано Аграхімією в Стамбулі в березні минулого року. Виходячи з того, що Путін спочатку про це сказав бульбенфюрер Лукашенко. Він сказав, що Путін йому показав оцей парафований документ. Це як нагадування. З української сторони нічого так, показав. Ніхто проігнорував. Тоді про це сказав Рамафоса. Сказав, що йому теж показали цей документ, в якому там Україна погодилася на те, що з огляду на так звану мирну ініціативу африканську, ми ж вже все майже порішали в Стамбулі. А потім Путін сказав, я ж там, це Україна в всьому винна, тому що вони вже підписали, правда, не зрозуміло, хто підписав,
які він мав повноваження, чи мав він директиву. А якщо він мав цю директиву, то я вважаю це державною зрадою. Тому що те, що сказав Лукашенко, він сказав, що в цьому документі було оренда Криму на невизначений термін, оренда Донбасу на невизначений термін і коридор суходолом до Криму. І на це Україна погодилася, підписалася під цим, українська делегація. Хто там був? Я нагадую. Єрмак, Резніков і Арахамія. Вони були керівниками цієї делегації. А вся ця шайка-лейка розпочалася з дзвінка наприкінці лютого минулого року Лукашенка до Зеленського, який запропонував йому переговори в Білорусі. До речі, на переговори, щоб ви знали, літали вертольоти НАТО. І їм було забезпечено коридор. Ну, тобто, Зеленського везли не Зеленського, а українську делегацію, везли на переговори вертольоти НАТО через Білорусь. Це з огляду на те, що на території Білорусі в той час перебували російські війська, зокрема, засоби ППО. Ну, тобто, це було під дулом. І в будь-який момент їх могли так, все. Але вони не стріляли по вертольотам НАТО, тому що, ну, це все ж таки війна. Вони були тоді, я вважаю, вони тоді були не готові до прямого конфлікту з НАТО. Путін був не готовий, колективний Путін був не готовий. І тому ця державна зрада, про яку вони розказали, це образа на українських партнерів. Зверніть увагу, як вони нас називають. Вони нас називають українські партнери. Там Коняка Лаврова, да, там Лавров, да, хто там ще? Пісков, Небензя. Вони нас називають наші українські партнери. І от там жму руку, обнімаю, це з іншого боку, це те саме партнерство. Чому так не сталося? Ви пам'ятаєте, чому не було підписано цей документ? Всередині березня до Києва прилетів Авралом, приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Джонсон. І він вставив мозок всі ці кодлі. І вони одразу, і все на цьому закінчилося. Тобто, я вважаю, що в той момент Джонсон врятував Україну. Не Бонефтік, не Агрохімія, не Єрмак. Це врятував саме Борис Джонсон, який розумів, що Велика Британія, ну не другий крок, а третій, ну але цей приїзд був зроблений з огляду на безпеку Великої Британії і населення, і народів, які її населяють. Ну, ось така от ситуація. Тому для мене, я це окремо прямо виділив оце в цьому огляді, тому що на це жодна з тварюк журналістських не звернула увагу. А я дуже багато джерел передивився, і для мене стало, ну, я довів до вас власне бачення. Воно може бути хибним, але воно ґрунтовано на кількох джерелах, різних джерелах, і не пов'язаних одне з одним. Тобто я вважаю, що в той момент ми до капітуляції були наближені максимально. Я так вважаю. Я не хочу сказати, що це би сталося за будь-яких умов, але ми були дуже близькі. І саме в той момент, коли я, перебуваючи на околиці Києва, в Новобеличах, я це все дивився, як прилетало щодня, і так дуже круто прилітало, я сказав би так. Але, так, було скрутно дуже. Але я хочу сказати, що тоді у мене була 100% впевненість, що ми переможемо. І вона є зараз.
Ну, таке. Так, про Стамбул сказав. Так, тепер про членство в НАТО. Цей тиждень, що минув, він був до такого ступеню насичений подіями і обговореннями про те, як НАТО може асимілювати Україну, тому що це буде не вступ, тому що вони розуміють, що вступ України до НАТО в момент, коли йде війна, це фактично війна з Росією, а ніхто на це не підпишеться. Ніхто. Вони не хочуть воювати, це не їхня війна, наразі це не їхня війна. Але вони не хочуть цього робити. І тому я вважаю, що із розмов з моїми партнерами і з людьми, які реально мають доступ до певної інформації, як один з варіантів розглядався варіант припинення бойових дій на певний час, заморожування конфлікту, приймання України в НАТО, але території в цьому випадку ніхто не звільнить, тому що це було б повна фіксація захоплення території України. Так, Україна була б в НАТО. І коли, я вважаю, що коли на Банковій подивилися опитування соціологічні, внутрішні, не тільки які там оприлюднюють так звані соціологи наші українські, а реальні опитування, які проводили на замовлення і за досить чітко сформульованими критеріями. Я вважаю, що вони подивилися і сказали, що ні, так не буде. Тобто такий варіант вступу України до НАТО в момент, коли відбудеться припинення бойових дій і підписання проміжного мирного договору. І те, що такий варіант є реальним, от ви можете подивитися на кількість пропозицій. Подивіться. І коли, я думаю, що люди з Сполучених Штатів із розвідки, нормальної розвідки і Deep State Сполучених Штатів, вони на це подивилися і сказали, що це лише на певний час відтягне Третю світову війну. Тому що Путін прийде до тями, Росія переведе все на військові рейки і буде атакувати вже не Україну, а вже буде атакувати НАТО. Тобто цей варіант, я вважаю, було відкинуто. І про це вже напряму говорять і Шольц, і Байден, і Джонсон, не Джонсон, Шольц, і Байден, і навіть Столтенберг. Вони всі про це говорять, що так уже не буде. Ну, слава Богу. Тобто ми уникнули ще однієї пастки, яку нас пхали. Я думаю, що Зеленський на це пішов би. Тому що тоді він був би переможцем, тому що Україна якби вступила б до НАТО. Але ми б програли, як українці, як Україна. Тепер про вступ до НАТО. Головне, на що треба дивитися, це на висловлювання Сполучених Штатів як головного партнера. Так ось, Байден вчора сказав прямо, що Україна не отримає безпосереднього вступу варіанту за сценарієм Фінляндії і Швеції, тому що в Україні забагато корупції, і вона ще не довела, що вона може за певними параметрами, за цими принаймні, бути в складі Північно-Атлантичного альянсу. І поки не будуть пройдені всі етапи, поки не буде зроблено аудит, нічого не буде. А аудит буде. Який він буде аудит? Я думаю, що в Сполучених Штатах корупція не менша, ніж українська, але вона просто інша. Ну, але до України будуть придивлятися, ну так, жорстко.
Тому от така ситуація. Щодо членства в НАТО. Що буде на саміті в НАТО? Давайте так, я спрогнозую. Я взагалі не дуже полюбляю прогнозувати щось, тим більш в такому варіанті, як рух до НАТО. Але я думаю, що буде запропоновано, вже майже погоджена замість комісії Україна-НАТО буде Рада Україна-НАТО. Рада буде ухвалювати певні рішення. Чи буде цей варіант схожий на варіант Ізраїлю, не знаю. Але я думаю, що до цього рухається. І саме до ізраїльського варіанту. Для нас це непогано. Повірте мені. Для нас це непогано, тому що зброю нас будуть накачувати аж під самі оцей маківку. Тому я думаю, що це буде нормально. Далі. Останнє, що у нас є, передостаннє. Якщо подивитися на реакцію Заходу і взагалі всього світу на те, що відбулося руйнування греблі Каховської ГЕС, от сьогодні там було якось повідомлення, що в Олешках загинули 500 з гаком людей. Я припускаю, що це може бути. Але все ж таки, я думаю, вважаю, принаймні так, що російське командування розраховувало на десятки тисяч жертв. Не вдалося. Ми ще будемо вигрібати, я вже минулого разу сказав і зараз скажу, ми будемо вигрібати проблеми руйнування цієї дамби десятиріччями. Тому що головна проблема це водопостачання на Сході. Красиво подивитися, красиво було б, якщо б там залишити Дніпро в тому варіанті, якому було. Да, там Великий Луг, там і все інше. Але якщо ви подивитесь на водопостачання на Криворіжжі, взагалі на Дніпропетровщині і, зокрема, на оцій частині, на центральній частині Запорізької області, то ви подивитеся, то ви зрозумієте, що води не вистачатиме. Плюс Запорізька АЕС, безумовно, яка вже рівень води в водосховищі впав до 7 метрів, а мінімально можливий – це 12,5 метрів. Тобто 5 метрів нижче за мінімальний рівень. І води не вистачає. Води не вистачає, вже немає води в Кривому Розі, немає води в Нікополі. Її просто немає. І що з цим робити? Там Марганець, Нікополь, колишній Орджонікідзе, Покров. Ось і ці проблеми будуть лише приростати, тому що там багато промислових підприємств. Насамперед завод ArcelorMittal Кривий Ріг. Без води він не працюватиме. Тобто доведеться це підприємство зупиняти, тому що його переробити на щось таке більш економічне неможливо. І плюс людям треба щось пити. І пити, і туалет змивати, і все таке інше. Технічна вода теж потрібна. А ми споживаємо технічну воду як питну. Це теж дурня, до речі. Ось така от ситуація. І з огляду на те, що відбулося з руйнуванням дамби, з абсолютно мляву реакцію. Взагалі в ООНі нічого так, нічого не трапилося. Зруйнували дамбу, так, затопили, кілька сот людей загинуло. І що? Нічого не трапилося, майже. Це не зачепило жодним чином нікого. Може зараз трохи зачепить Болгарію і Румунію. Трохи, коли там течія піде вздовж берега до них. І все. Сьогодні я десь повідомлення прочитав, що 3 туші цих корів викинуло на берег в Болгарії. Але це така дрібниця з огляду на все інше, тобто їх це не зачепило, аж ніяк. Це проблема України, внутрішня проблема України, не зовнішня.
ну так, воєнний злочин, ну так, там ще один воєнний злочин, але їх це не зачепило. От жодну цю тварюку не зачепило. І з огляду на це можна прогнозувати, що наступним кроком Володимир Володимирович Хуйло колективне, воно планує вибух на Запорізькій атомній станції. От я не хочу там щось, там якісь там жахи розповідати, але на це треба дивитися як на даність, тому що вона під їхнім повним контролем. І там вибух може бути потужним навіть не в самих енергоблоках. Якщо там, наприклад, вибухівку закласти в машинні зали, то станцію буде виведено з ладу на кілька років, а може не завжди. Але там поруч розташований, на території станції, на промисловому майданчику, розташоване сховище відпрацьованого ядерного пального. І от вибух там спричинить дуже велику неприємність для України і не тільки для України. Хоча, знову ж, ця хмара може до Європи не долетіти. І тоді це буде внутрішньою проблемою України. Знову ж. Тому, така млява реакція. І поїздка туди Гросі, оцього директора МАГАТЕ, це в чергове довела, що така от ситуація. Так, далі. Остання тема, про яку я хотів сказати, це про відновлення України. От те, про що там у нас влітку буде в Великій Британії буде проведено черговий, другий вже форум з відновлення України. Там наші очільники намагаються залучити якнайбільше грошей для майбутнього відновлення і для розпилювання зараз. Тому що треба там латати дороги туди, куди прилетають ракети і так далі. Треба пиляти гроші. І вже час йде, а грошей ще замало. Крадуть, безумовно, там гуманітарну допомогу крадуть, те крадуть, броніки крадуть, на постачанні озброєнь. До речі, ця тема ще не викрита до кінця, тому що Україна заплатила кілька мільярдів доларів за зброю і боєприпаси, які вона не отримала. І це поки ще не в публічній площині, але це є. Тобто комусь заплатили через державні структури, Укроборонпром і його Укрспецекспорт і так далі. Ці гроші було кудись перераховано, потім частка з них повернулася, за іншим курсом, тому що вони були з одним курсом, а пішли з іншим курсом. І це вже, вони повернулися до Міністерства оборони гривні. Але гривня на початку березня була зовсім інша, ніж гривня зараз, щодо долара і до євро. Тому от на цій курсовій різниці, скільки там, 30%, це непогані гроші, на кількох мільярдах доларів. І ця тема ще не викрита. І це, до речі, один з закидів Байдена, який з цього приводу сказав, що Україна і НАТО, поки не сумісні, за цим принципом. Тому що ми не знаємо всіх нюансів і того, що все заскречено. Все. Буквально геть усе. Все. На сьогодні все. 8 тем. Не сказав ще про Фірташа, і про доходи від заарештованих активів. Європейський Центробанк у п'ятницю, очільниця його, колишня очільниця МВФ, вона сказала, що жодна копійчина від заарештованих активів, навіть від не самих активів, а навіть від їхнього використання, оренди і так далі, не може піти до
України, тому що це підірве довіру до європейської фінансової системи, начебто. І без погодження з іншими країнами Великої Сімки цього не буде. Але ну, сьогодні вже інший тиждень, але сьогодні вже з'явилося повідомлення про те, що подібну систему розробляє уряд Великої Британії. Дай Боже, щоб вони це доламали. Ну, ми поки ці гроші не отримаємо, тому що вони попадуть, ви знаєте, куди? До міністра великого крадівника і так далі. Да? Тобто є вже готова відпрацьована схема, і всі вже розуміють, вони вже стоять на поготові з пилою, щоб ці гроші пиляти. Але ну, Лагард сказала, що ні. До побачення, друзі, поки ми нічого не дамо, і поки ці гроші, пусть нехай там вони лежать, а ми потім розберемося, що ми з ними будемо робити. І про Абрамовича така ж сама ситуація. Він відмовився, тому що без його підпису не можна ці гроші перерахувати Україні. Ну, навіть у той фонд, який наразі створив уряд Великої Британії. Про те, що їх не можна використовувати на війну, це їжаку навіть зрозуміло. Але на відновлення, на певне відновлення, наприклад, там на наші підвищені тарифи на електрику, на відновлення нашої енергетичної інфраструктури. Чому б ні? Їх можна було б скерувати, але цього не відбувається. І ще одна, от я сказав, чому я так прив'язав відмову суду Відня від екстрадиції Фірташа, тому що це знову ж пов'язано з українською владою. Тому що про контакти Фірташа з Арахамією вже було неодноразово написано. І не тільки з Арахамією, з іншими українськими чиновниками. Заради чого ці були терки? Ну, ми зрозуміємо, там частку вдалося їм віддряпати, да, від його там статків, там облгазу, наприклад. Але ж, ну, може, це була плата за проїзд. Тому його саме тому його не екстрадували. Тобто він відкупився оцими облгазами, а за це його не екстрадували до Сполучених Штатів, де він би сів років на 50. Там є за що. І тому я оце пов'язую саме з цією корупцією, яка є в Україні. Оця от тема всеосяжної української корупції, я вважаю, що ми би, там би, ну, принаймні, ані Запорізької АЕС, ані греблі Каховської ГЕС, ані тисяч людей, які загинули в Маріуполі. Цього б не було, якщо б не було цієї корупції, яка зжерла все. Я так вважаю. Я не знаю, як хто, але це моя точка зору. Я ніяк по-іншому до цього ставитися не можу. От все. На сьогодні, мабуть. Ну, треба ще нагадати, що Арахамія ж вписується і за Абрамовича. Там Ну ж так, теж... я про що? Це ж не тільки Фірташ, а й Абрамович. Да. Ну так, я ж думаю, що Агрохімія наш, він вже якісь там грошики взяв передплати за відмазування оцього там поца. І я думаю, що він ці гроші віддавати бажання не має. І він же ж не зовсім українець, він росіянин, який отримав українське громадянство у 19-му році. Там багато чого є, там про агрохімію можна розповідати годинами. Там і про експорт зброї, там і про роботу на братів Карамазових. Там є, якщо десь там трохи копнути, там одразу ж вилізають вуха російських кримінальних авторитетів. Ну, це таке. Я думаю, що все ж таки, ну, я не бачу зараз можливостей для зміни політичної системи України. Хоча я вважаю, що хунта зараз, саме хунта, була б доречною. Я так думаю, якщо б там порозстріляло би кілька сотень суддів, прокурорів, співробітників так званих
Офісу президента і інших державних зрадників, я думаю, і депутатів, безумовно, то я думаю, що все б налагодилося досить швидко і припинили би красти. І відразу б запрацювали б певні виробництва, тому що просто б зняли б оці штучно створені бар'єри. Тому що те, що відбувається в економіці зараз, ніяк інакше, як роботою на агресора, я назвати не можу. Те, що роблять Гетьманцеви і всі інші, оця от кодла, Малюськи, так званий міністр юстиції, міністр фінансів, наш улюблений цей Марченко і взагалі Свириденко там з Офісу президента, яка там парашутистка. Ну ось так, там є кого. І вони нам серуть, під ноги. І кожен їхній крок – це житті наших хлопців на передовій. Я просто хочу на цьому наголосити. І до цього, наприклад, там на таких дрібничках, да, в дії всі платежі йдуть через контору, яка обслуговує гральний бізнес. Про що ми говоримо, хлопці, друзі? Це взагалі дурня. Тобто крадуть всюди. Всюди, де можна красти, вони крадуть. Тому що вони використовують цю ситуацію, воєнний стан, як повод для повної безкарності. Тому що нічого не, все засекречено. Нічого не можна перевірити. Яйця за 17 гривень це там викрили, броніки там викрили, а оцю техніку ще не розкопали. Оце і порахування. Мільярди доларів на початку війни, коли кожна гривня була на вагу золота. От така от ситуація. Я не знаю, як до цього, просто от така от загальне відчуття моє, власне моє відчуття, не те, що я там доповідаю про щось, ні. Я хочу до вас, я ще раз наголошую, я хочу до вас донести своє відчуття ситуації, внутрішнє моє ставлення до неї. Тому що я не коментатор, я людина, яка читає дуже багато, яка аналізує весь час. І я не можу до цього ставитися ніяк інакше, як я говорив. І тому я вважаю, єдиним способом нашого звільнення – це перемога на полі бою. Якщо її не вкрадуть такі, як Агрохімія, Ярмаки і всі інші. А вкрасти можуть. Я сказав про ситуацію, я сказав про план, начебто з вступом до НАТО, який на повному серйозі, повністю цілком серйозно обговорювався на найвищому рівні. Паску уникнули, будуть інші, і вони вже є. Міни закладені. І консерв путінських повсюдно в Україні, вони є повсюдно. Кожен крадій, кожен корупціонер, кожен суддя, який ухвалює рішення проти народу України, є державним зрадником. Я хочу на цьому наголосити. З ідея класна, але є одна проблема. Тому що всі генерали, вони теж наші українські, вони виросли в цій ж самій системі. Тому тут є велика проблема. І якщо... Все ж таки, да, все ж таки Залужний і Шаптала щось роблять. Вони роблять на полі бою, ми не можемо сказати, які вони будуть, якщо прийдуть до влади. Тут є великі ризики. І не тому, що нічого треба робити. Треба тут, як я вважаю, треба розуміти кожному, що є у нас враг внутрішній, є враг зовнішній, і за всіма все ж таки нам самим з цим боротись. Тут нічого, ніякі генерали нам не допоможуть. Тому, так що тут така. А ще там одне таке зауваження з приводу американського конгресу. Практика вписувати в закони гроші, які не мають жодного
відношення до закону, це практика більше 100 років. Якщо інтересувати, ну, спостерігати, як працює американський конгрес, вони більше 100 років так роблять. Це нормальна практика. Вони там підсовують закони, вписують там закон про форма. Ну от остання велика штука, коли закон про фармацію, вони вписали допомогу Україні і всіх нахиляли, щоб проголосували допомогу Pfizer, і казали, що це допомога Україні. А там Україні було там пару мільярдів, а основна сума йшла на допомогу фармкомпаніям. Ну, це таке американське. Ну, зараз все говорять, що вже Україна Америкою править, тому що вскрились 10 мільйонів Байдена, і вплили плівки з записами розмов, 2 розмови з Байденом і 8 розмов з Хантером Байденом, які обсуждались взятка Байдену, собственно, сім'ї Байдена від України. Тут уже так... Я хочу сказати тільки одне, що світ, він дуже має багато напрямків і багато інтересів. І ось нас досі не завоювали тільки тому, що ці інтереси різні. І от вони перетинаються, і от вони от на перетині цих інтересів ми якось там на кількох стільцях балансуємо от між пастками. От якось ми ще йдемо. І я вважаю, що от, є такий от, один з елементів гейткіпінгу, про який я колись розповідав, це загальний броунівський напрямок. Загальний броунівський напрямок. Якщо ця купа молекул, вони в різних напрямках пересуваються, але якщо сукупність цих молекул рухається в певному напрямі, потрібному, то це нормально. А якщо ні, то ми втрачаємо. Тобто, от на перетинах цих десь ми знімаємо цей там пінку цього, але ж нас досі не завоювали. Тому що не тільки тому, що український народ такий героїчний, ні. Там є купа інтересів, різних інтересів. І ці інтереси впливають на різні галузі, на різні, я так скажу, на різні важелі впливу. Вони впливають, вони є важелями впливу. Тобто, наприклад, єврейське лобі, наприклад, я говорю, да? Єврейське лобі в Україні, тому що президент єврей, наприклад. І воно реально спрацьовує, тому що це допомагає залучити єврейське лобі на допомогу Україні. Погано чи добре, але це спрацьовує. Тобто те, що український президент єврей. І це українське лобі певним чином спрацьовує. В Сполучених Штатах, до речі, теж. Так, якщо подивитися. Я просто говорю про те, що, наприклад, намагання Польщі стати державою номер 1 у Східній Європі для нас це є великим плюсом. Тому що вони там, Велика Польща і все таке інше, і 3 моря, і вся ця система на чолі з Польщею. Але це нам допомагає. Реально допомагає. Попри те, що це імперські якісь закиди, це нам допомагає. І Польща для нас це наразі це союзник. Тобто отакі речі, які спрацьовують, вони, начебто вони не пов'язані одна з одним. Але, наприклад, Ізраїль – це противник Ірану, а Іран постачає Росії дрони. Тобто, якщо щось Ізраїль зробить з Іраном, зрозуміло, да? Тобто там буде щось, наприклад, він зруйнує ці підприємства з виробництва ракети дронів, тобто Путін не отримає щось. Світ дуже пов'язаний, дуже пов'язаний. І таких зав'язок ми балансуємо між пастками. І ми йдемо якоюсь такою дорогою, яка між я не знаю, прірв величезних. І ми поки йдемо. І це дуже добре, друзі. Насправді, це дуже добре. Я все ж таки
ну, такий поміркований оптиміст. Тобто я з самого початку не вірив в те, що Україна не програє, тому що програш України – це знищення України. Я вважаю, що все ж таки, ми маємо існувати і маємо стати, ну, принаймні, серед головних країн світу однією з. І це буде, але як це буде, в якому вигляді, якщо нас не виснажить остаточно оця війна. Ну, тобто нас просто може не вистачити. І саме тому втрати на фронті для нас вкрай чутливі. І виїзд людей за кордон – це вкрай чутливо для України, для нас, для наших наслідків, для наших нащадків, для всього. І тому я патріот. Я все ж таки вважаю, що треба робити без огляду на те, що нас лякають, а там будь-що буде. Ми маємо перемогти. Ну і на цьому ми будемо сьогодні вже закінчувати. Ми проговорили вже 1,5 години. Дуже якось так час проминув. Тому будемо закінчувати. І традиційно на кінці я ще раз повинен сказати, що ті, хто не підписався на наш канал, підписуйтесь на Фейсбук-сторінку Вадима Хомахи. Реквізити для допомоги проектам Вадима Хомахи в описі до цього відео. І ставте лайки, дизлайки, можете нас сварити, можете нам казати якісь приємні речі, якщо є таке бажання, а ми будемо продовжувати працювати. І на сьогодні ми закінчимо. До побачення і до зустрічі наступного тижня. Велике дякую, Вадиме, і велике дякую всім, хто нас дивився сьогодні. Слава Україні! Героям слава!